вітання. Мене звати Юрій Лаврін. Річниця після повномасштабного вторгнення. Говоримо про один з найболючіших, а водночас найгероїчніших моментів цієї війни. Це Маріуполь, це Азовсталь, це Еліна Мадиніна. Прикордонниця, медик, офіцер, людина, яка пережила Азовсталь, людина, яка пережила полон. Я дуже радий вас бачити. Мені теж дуже приємно з вами познайомитися. Еліно, вчора дуже багато людей постали в соціальних мережах фотографію 23 лютого 2022 року, останній умовно мирний день, адже війна у нас 14-го. Що ви робили 23-го числа? Так, 23 лютого, боже, рік назад. Як завжди, повний робочий день. Повернулась додому, зробила домашні справи і лягла спати. І вже 24 лютого поступила команда прибути в загін і готуватись до оборони міста Маріуполя. Вам говорили, можливо, перед тим якось, що війна таки неминуча? Чи? Ми з 14-го року вже постійно були готові до того, що у нас військовий стан, у нас називали зона ООС. Наші прикордонники стояли на кордонах з нашим найлютішим ворогом, тому ми постійно були якби готові до нападу з їх сторони, але не були готові до такого масштабного вторгнення і навіть по всій Україні. Тобто для нас 24 лютого це щось було нереальне, щось невідоме. І реально дуже, дуже було страшно. Тому що ми розраховували, що це зона ООС, Донецька, Луганська область. Але ми не думали, що вони підуть далі, до Києва і так далі. Це було щось невероятно дивне і не знали, що робити. А були обстріли самого Маріуполя? Як ви дізналися? Ну, крім цього дзвінка, власне, які були, чи якщо війна йде? Попередньо, вже за тиждень до повномасштабного вторгнення, у нас підрозділи, які пункти пропуску, вже були прильоти туди. Тому ми всі були вже готові, що щось буде відбуватися, тому що вже на околицях міста Маріуполя, в сусідніх селах було дуже багато поранених. І ми розуміли, що щось буде. Але, я ж кажу, не розуміли, що це буде настільки масштабно. І я так розумію, ви, по суті, з перших днів потрапили на Азовсталь? Чи? Так, так, так. З першого дня війни, 26-27, так сказати, лютого, ми прибули на Азовсталь і почали там розгортатися, вибирати місце дислокації і облаштовуватись, і подальшому виконувати свої посадові обов'язки. Тобто, по суті, ваш обов'язок був спочатку на Азовсталі зробити, ну, умовно, називаємо це там лікарню, так, чи приміщення, де ви можете так, надавати так, медичну приміщення для допомогу. Надання невідкладної допомоги. І як це ви робили? Як це відбувається? Не було часу, точніше, часу було настільки мінімальна кількість, що потрібно було щось придумувати. Ми розуміли, що ми вибуваємо на завод, ми розуміли, що потрібно якесь забезпечення. Все, що було у нас в загоні медичного забезпечення, все, що змогли надати нам суміжні підрозділи, наші військові медики, допомогу медичну, медичні ліки, ми це все зібрали, прибули, зробили облаштування і в подальшому вже своїми власними силами надавали допомогу. Було таке, що підручними засобами, які знаходили на Азовсталі. Тобто на Азовсталі теж були медичні пункти, були якісь медичні аптечки, тому був такий період, що ми шукали, що є на Азовсталі, щоб це використовувати. Спочатку ми мали можливість займатися медичною евакуацією, вивозити поранених в місто Маріуполь. Тобто у нас там був шпиталь ЗСУшний. Потім сам цей шпиталь вже переїхав, частина на завод Ілліча Завмаш і частина на Азовсталь. І вже здійснювали евакуацію безпосередньо на Азовсталі в цей шпиталь. Але вже в березні не було змоги
туди возити поранених, забирати звідти поранених. Тобто багато було наших військових, які там перебували і тільки там, ну, наприклад, по радіостанціям передавали, що такий-то, такий-то перебуває з таким-то діагнозом. Тобто ми просто володіли інформацією, що він там перебуває, що він поранений, але можливості доїхати до нього, провідати його вже не було. Тобто настільки обстрілювався весь цей Азовсталь, що не було можливості добратися до хлопців, провідати їх, забрати до себе чи надати якусь допомогу лікарям, які там їх рятували. А в перший день, в перші дні, напевно, радше було багато потерпілих, які, ну, доводилось надавати їм допомогу? Ну, з перших днів так. На жаль, були такі дні, що привозять стільки поранених, що ти дивишся і думаєш, Боже, що мені з вами зі всіма зараз робити, куди вас вести, що взагалі відбувається, тому що ніхто не розумів, що буде далі, ніхто не знав, що робити. Ну, у нас були налажені зв'язки з медичним шпиталем, тому згідно там консультацій, допомоги наших медиків, ми вже доставляли їх в шпиталь, там надавалась їм медична допомога. Моя задача була надати першу медичну допомогу, стабілізувати їх стан здоров'я, життєві функції і доставити вже в шпиталь до хірургів, щоб вони там надавали їм безпосередньо кваліфіковану допомогу. Було дуже багато. В перший день, як ми заїхали на Азовсталь, у мене вже був поранений, осколкові поранення в живіт. І змогли його транспортувати в шпиталь. І через тиждень, напевно, ми його змогли забрати до нас. Він вже виконував свої безпосередні бойові задачі. Тобто його поранило, вилікували до нас, і він пішов на позиції далі воювати. Я так розумію, що, по суті, оцей медзаклад на Азовсталі – це такий перевалочний пункт, де надавали першу допомогу, але потім для кращої медичної допомоги, там, всеосяжнішої, везли, власне, в госпіталь, так? Так. Це було в перші дні, так. А потім, коли вже не було можливості добиратись до шпиталю, то прийшлось власними силами вже робити, надавати допомогу, як дозволяв мозок, все, що вивчила в медичному університеті. А скільки медиків працювало на Азовсталі? Медиків було не дуже багато. За свій підрозділ можу сказати, що із медиків я була одна, і було ще два моїх фельдшера, але вони перебували на заводі Ілліча. Я була з нашими прикордонниками одна, а в самому шпиталі на Железяки, так як його прозвали, ну, може, людей 20, якщо було, і то це весь медичний персонал. Медичні сестри, санітарні інструктора, хірурги, анестезіологи. Ну, тобто була мінімальна кількість медиків, які робили просто чудеса на Азовсталі, чесно. Мені іноді здається, ми коли спілкуємося між собою, я просто дуже пишаюся цими лікарями, які реально залишились в місті Маріуполь. І були лікарі, які до нас могли прилетіти на гелікоптері з міста Дніпро. Їх було небагато. Анестезіолог, хірург, мені здається, що вони, ну, реально змогли до нас прилетіти, не побоялись прилетіти на гелікоптері в оточене місто і допомагати нашим медикам. Тому що медиків не вистачало, медикаментів не вистачало. І ми між собою спілкуємося, і мені іноді здається, що якщо б це були реально супер умови, супер лікарня, то мені здається, що деякі б військові не змогли би вижити, тому що це якісь чудеса там відбувалися реально. То, як там лікували лікарів в цих антисанітарійних умовах, переливали кров. Ну, всі ми знаємо, як зберігається кров, як її капати, як переливали кров, як вони брали на себе таку велику відповідальність. Іноді не знали, яку групу крові лити. Тобто людина була без свідомості. Є такий випадок, просто людину 3 хвилини трясли, питали, яка група крові. Йому врятували життя, тому що його привели до тями, спитали, яка група крові, перелили прямим переливанням групу крові, і він вижив. Він вже тут, в Україні. Прикольний случай, забавна історія. Ось, але, ну, просто чудеса відбувались. Як лікарі там виживали, це просто диво. А скільки на Азовсталі загалом було таких медкабінетів, умовно? Ви згадали Залізяка, а ви де працювали?
Я була зі своїми на позиції, там, де була наша позиція, безпосередньо я там була з ними. Мені здається, що два чи три медичних пункти, там, ну, таких умовно шпиталів, скажімо так, умовних шпиталей, два чи три. Ось, і то за деякі, наприклад, ми в кінці вже дізналися, що там лежать наші військовослужбовці, тому що саму Железяку дуже сильно обстрілювали, там постійно були прильоти в цей шпиталь, і я так розумію, що їх керівництво прийняло рішення, щоб трохи перевести людей, бо вже не було куди складати хлопців, бо реальна кількість поранених була дуже велика, і просто не було місця, де їм просто перебувати. Я вже не кажу про те, що їм потрібно було надавати невідкладно кваліфіковану медичну допомогу. Лікарів мало, лікарі вже на ізносі, бо спали вони чи їли, я не можу собі уявити. Тому що вони постійно працювали, постійно, як роботи. У мене є два уточнюючі такі питання. Як ви стали медиком? А друге, як ви стали прикордонці? В школі довго приймали рішення з батьками, куди поступати. Оскільки хорошо знала хімію і біологію, іскала вже по профілю хімії і біології, вирішила, що піду в медицину. Вже протягом університету вже прийняла рішення, що хочу бути військовим лікарем. І у нас була можливість закінчити військову кафедру. Поступили на військову кафедру, це був контракт, 5 років навчання, тобто паралельно ми вчимося в медичному університеті, і при цьому ж медичному університеті 5 років контракту військової кафедри. І вже коли закінчила інтернатуру, прийняла рішення, що потрібно йти кудись в заклад, де військові. Оскільки повернулася в рідне місто Маріуполь, знала, що є частини, є у нас шпиталь ЗСУ, є у нас прикордонники, є МВС-лікарня. Я вирішила спробувати спочатку попрацювати в МВС-лікарні. Там була дільничим терапевтом. Попрацювала рік і вирішила, що все-таки військові мені ближче і потрібно йти служити. Ну, оскільки ми обслуговували військових, і все-таки вирішила, що потрібно в зоні ООС виконувати безпосередньо свої бойові задачі і рятувати хлопців, давати змогу їм ставати на ноги і йти в бій. Ось, тому прийняла таке рішення, що все-таки піду служити в прикордонники. Я правильно розумію, ваша медична спеціальність – терапевт? Так. А які функції, як медика, ви виконували на Азовсталі? Було багато всього різного. Як терапевт, звісно, працювало, у мене були і респіраторні захворювання у хлопців, і пневмонії, і ковід ніхто не відмінив під час війни. І прийшлося трохи згадати військову хірургію, прийшлося згадати військову травматологію. Тобто все, чому навчалась в університеті, це дало змоги надавати хлопцям допомогу. Тобто, якщо не було цих знань, напевно, було дуже важко б мені. Тому переломи, поранення – це було моє. Ну, тобто, у вас набагато більше і всеосяжніше було лікування, аніж там терапевта чи навіть хірурга. Це дуже великий комплекс, так? Так, це реально такий великий бойовий медичний досвід, яким я пишаюсь, але не хочеться, щоб медики саме війною познавали цей великий військовий досвід. Були цікаві поранення, були страшні поранення, були поранення, які не сумісні з життям, тобто нічого ти не зможеш зробити. Це для лікаря це дуже важко, тому що в моїх руках життя побратима, життя друга, життя колеги, тому ну, це було дуже складно. І я розуміла, що в моїх руках їх життя і потрібно щось робити. Тому терапія в мене йшла на другий план, і хірургія, травматологія. Прийшло щось згадувати, щось десь підчитувати, щось десь з кимось консультуватись, у колег питати в шпиталі, що робити, як робити. Тому все це такий великий бойовий військовий медичний досвід. Я реально цим пишаюсь. Але не хочеться, щоб медики саме під час війни такий досвід познавали. Ви тільки що сказали про дуже різні випадки. Чи якийсь випадок, який, ну, можливо, найбільше запам'ятався?
у мене кожен поранений – це моя власна історія. Пам'ятаю всіх на пам'ять. Я вже казала, що були випадки, коли хлопці поступали в умовні шпиталі, і не було можливості до них приїхати, подивитись, надати їм допомогу. Довіряли там ж медикам, своїм колегам їх життя. І ну, жалко, звісно, що я їх там не бачила, бо хотілося підтримати хлопців. Це було важко зробити, бо добиратись нереально було. І кожен військовослужбовець, який був поранений, це особиста історія. Є що згадати, і таких дуже багато, тому що у мене, напевно, весь особовий склад був поранений. Не було, може, декілька людей, які залишились без поранень. Але були легкі поранення і були важкі поранення. Були поранення, я вже казала, несумісні з життям. Дуже багато історій цікавих. У мене був військовослужбовець, якого витягнули з-під завалів. Він там пролежав 1.5 години. І реально дуже за нього переймались, бо вже це були останні дні перед виходом в полон. У нас були дуже багато прильотів в бункера, і всі мої медикаменти вже завалилися. Не було змоги їх відкапувати, так медикаментів не вистачало. А тут ще був прильот в бункери, і дуже важко було добратися до цих препаратів. І я дуже за нього переймалась, розуміла, що 1.5 години під стисненням. Тобто невідомо, виживе він чи не виживе, і умов нема. Продіагностувати його, що у нього там внутрі, неможливо. Тобто просто клінічно, без обізболу його ж є, тому що були дуже багато ран у нього було, потрібно було зашивати його, і потрібно було дуже багато капати його. Тобто там були і проблеми з мозками, і проблеми з нирками, і дуже за нього переймалась, але він вижив, він красавчик, він вже служить. Ми з ним бачились і дуже рада, що от таке чудо трапилось у нас на Азовсталі, що змогла йому врятувати життя. Готуючись до інтерв'ю, проглядав інші ваші інтерв'ю, ви вживаєте словосполучення «хронічний хворий». Хронічний трьохсотий. Хронічний трьохсотий. Так, у мене був такий друг, він є зараз і він вийшов вже з полону. Зараз на лікуванні в київському шпиталі. Ну, так у нього ставалося, я не знаю, як так вийшло. Постійно йде на позицію, виконує свою бойову задачу, приходить до мене з осколками. Витягнули осколки, зашили, замотали рани, обробили рани, знову рветься в бій. Відправили його на позицію, знову повертається, знову з осколками. І кажу, то скільки ж можна? Кажу, ти вже як хронічне 300, якесь хронічне захворювання. Але все одно він приходив, надавали допомогу і він рвався в бій. Тобто для нього була перша задача – це врятувати місто. Хоча він сам з Западної України, він сам з Чернівців, здається. Можу ошибатись, уточню у нього. І він дуже хотів захистити це місто, тому для нього була бойова задача повернутися на позиції і виконувати свої обов'язки. Ну і приблизно скільки разів він приходив по меддопомогу? 3 або 4 рази. Скільки, які у вас були медпрепарати? Медичні препарати були трохи кровоспинних засобів, трохи знеболюючих засобів, трохи антибіотиків, ну, антибактеріальних, і хірургічна обробка. Ну, те, що потрібно для обробки ран, трохи було. Шовного матеріалу було дуже мало, тому що я терапевт, я не думала, що я буду займатися хірургією, тому з шовним матеріалом було і хірургічними інструментами було, звісно, важко. Але колеги трохи передавали з шпиталю нашими військовими, які вже повертались до нас на позиції, повертали і трохи передавали медикаментів з собою. Ось. Дуже мало було препаратів, тому що ми не готувались до такого стану. Ми все-таки не очікували, що місто буде в оточенні, що до нас не зможуть дійти наші друзі, наші побратими і передати нам логістику, якусь зброю, медикаменти, таке інше, продовольство. І ці препарати, які у нас були, трохи економили, так сказати, тому що ми не знали, скільки ми ще будемо триматися на Азовсталі. Тому що кожен день
дивишся в очі смерті, і ти вже налаштований на те, що, можливо, ти помреш, можливо, ти не виживеш, і ти адекватно це розцінюєш, і питаєшся зробити максимальний запас ліків із того, що мінімального є, бо ніхто не знав, скільки ми ще там протримуємося, що з нами буде далі. І плюс постійно авіаудари, постійно все це завалювалося, і добиратись до медикаментів було дуже важко. Тобто то, що змогли відкопати, вже мінус там якась кількість переплатів. Тому, ну, на жаль, медикаментів було дуже мало. А як ви економили? Комусь півпігулки давала, комусь пігулку давала, комусь, ну, обробка ран спочатку кожен день робили, потім вже почали економити через день робити, потім деяким робили через 3 дні. Ну, тобто такими способами економили препарати. Тобто спочатку кожен день, а потім вже трохи економили. Були такі перев'язки, які через тиждень приходилось робити, тому що добратись до хлопців там, де вони перебували, було важко. І тиждень просто до них йдеш. Під обстрілами постійно? Постійно під обстрілами. Там жодної хвилини спокою не було. Постійно щось гасилось. Постійно. Тобто просто банально вийти, зробити, справити якусь нужду, це все було під обстрілами. Також мені доводилось чути, спілкуючись з бійцями, які були на Азовсталі, що бинти прали. Було таке. Ну, з бинтами у мене був нормальний запас ІПП, так званий пакет перев'язувальний. У мене було його багато, і ми навіть допомагали шпиталю, передавали трошки цих бинтів. Тому з бинтами у мене проблем не було, а саме з ліками, які потрібні для обробки ран, то трохи були проблеми. А що з водою, ніби? Я так розумію, щоб обробити рану, потрібна, ну, незвичайна ж вода. Ну, водою ми не оброблювали рани, є спеціальні медикаменти, які ми робили обробку. А води у нас технічна, та, яка текла по трубам з воду, то і використовували для харчування, для прийому води. У нас була технічна вода. Для обробки ран у нас такого не було, що ми використовували технічну воду, але, ну, наприклад, змити кров там з шкіри, яка, наприклад, не пошкоджена, використовували, звичайно. Було таке, коли у мене вже закінчувався бетадін, я вже розказувала якось в своїх інтерв'ю, ми випарювали технічну воду, дуже сильно її кип'ятили, обробляли засобами для обробки води і додавали туди йод, кип'ятили і робили так званий бета-йод. Ну, прийшлось іноді таке використовувати, тому що вже медикаменти закінчувались. Бувало таке, що просто розводили йод фізрощином, був фізрощином, і робили теж тільки бета-йоду, умовні препарати. Ви згадали про ось цю легендарну історію, як гелікоптери прилітали вже в оточене місто. Вони багато могли привезти медпрепаратів, чи це так було? Ну, я би не сказала, що багато препаратів. Було декілька разів, наскільки мені відомо, що прилітали, привозили як і хлопців на допомогу, так і зброї, і медикаментів. Цих медикаментів трохи вистачило для того, щоб лікувати хлопців, але, ну, на жаль, ніхто не знав, скільки ми там ще будемо, тому теж якісь запаси робились. Економили, тому що, може, ми ще там півроку би сиділи. І ми розуміли, що до нас вже ніхто не прилетить. Mm-hmm. Тому прийшлось трохи економити. І я не думаю, що прям така велика кількість, що ми прям могли антибіотики всім давати. Ні. Комусь давали, комусь не давали, тому що комусь потрібніше, комусь не потрібніше. Вже такими способами обирали. Ну, на жаль, це неправильно, але просто були такі умови. Місце вашої конкретно дислокації, чи прилітали авіабомби? Постійно, мені здається, такого міста, куди б не прилітало, на Азовсталі взагалі не було. І саме в наш бункер було бункер, це умовний бункер, це просто підвал з
трохи землею над головою. Безпосередньо в бункер, два прильоти, і, на жаль, загинув один наш військовослужбовець при цьому прильоті, і дуже багато опіків було. Дуже багато хлопців постраждали. Це якраз було перед тим, як нам дали вказівку здаватися в полон, тому що гасили просто зі всього, чого тільки можна уявити. А медики гинули на Азовсталі? Я, якщо чесно, не пам'ятаю кількість, але по Железяки дійсно прилетало, і прилетало там постійно, і там гинуло як і військовослужбовці, які були поранені, так і медики, але кількість я не підскажу. Ви в одному з інтерв'ю також говорили про те, що в останні дні на Азовсталі гинули 10-20 людей. Як вам просто от руки не опускалися, як ви могли далі працювати? Ми просто адекватно вже розуміли, що дивимося смерті в очі, тому що наша задача була оборонити наше місто, відстояти його, але, на жаль, склалися такі обставини, що неможливо нічого було зробити. Важко. Мені, як для лікаря, це дуже важко, і для людини, у якої на руках помирали друзі, колеги, побратими, це дуже важко. І були такі дні, коли просто не було можливості до них дойти, щоб надати їм допомогу, і щоб їх якось евакуювали. Просто ці авіабомби, які сипались на ці приміщення, де ми перебували, вони просто знищували все. Все, там не було змоги просто вижити. Тут вже, знаєте, як удача якась, мені здається, фортунула тобі в житті чи не фортунула, тому що від авіабомб, мені здається, там нереально було просто вижити. Ви самі з Маріуполя, ваша сім'я також була в Маріуполі. Як ви підтримували контакт і зв'язок з рідними? І взагалі, чи була така змога? Мама у мене виїхала з Маріуполя в перші дні повномасштабного вторгнення. Папа відмовився їхати, сказав, я залишаюсь з тобою. Брат вирішив залишитись, тому що не хотів бросати батька. Поначалу був зв'язок в місті Маріуполь, ми ще могли спілкуватись по телефону, потім вже зв'язку не було. Була можливість декілька разів, мені здається, я змогла приїхати до батька, просто сказати, я жива, здорова, зі мною все в порядку, збирайте речі, виїжджайте з міста, тому що спочатку ми думали, що це все швидко закінчиться, відстоїмо місто, все буде хорошо, але потім, коли вже розуміла, що ситуація тільки ускладнюється. Я розуміла, що залишатись брату і батьку немає сенсу. Дуже небезпечно. І плюс в квартиру був прильот. Ракета Градіна така залетіла прямо в квартиру. Але батько був на той момент? Так, вони там були, але я так розумію, що вони трохи вийшли, чи вони там їсти готували десь в під'їзді. Залетіла Градіна, але не взорвалась. Тобто їм це врятувало життя. Якщо б вона взорвалась, то б взорвався весь під'їзд, і вони б не вижили. Ось, і в той день, я не знала цього, що був прильот в квартиру. В той день вони зібрали мінімальну кількість речей, все, що змогли достати з квартири, і пішки пішли селами, щоб вийти на велику землю, як ми називали, в Україну. Довго добирались, десь тиждень, вони проходили ці всі фільтрації, і, слава Богу, вони в Україні. Зв'язку з ними не було, телефони не працювали, і мені вже мама повідомила, що вони виїхали, все нормально. З мамою ми спілкувались, у нас був інтернет, і була можливість телефонувати мамі, казати, мама, я жива, здорова, я поїла, я в касці, я в броніку, зі мною все хорошо. І вона мені вже сказала, що вони вийшли, все з ними нормально. І вже сказала, що був прильот в квартиру. Я також хотів би ще повернутися до Азовсталі. А які там були побутові умови? Умовно кажучи, чи у вас були харчі? Де ви спали? Скільки ви спали? Побутові умови. Все, що змогли облаштуватись, придумати. У нас начальник тилу робив щось нереальне, мені здається, і ці всі облаштування з підручних засобів, які ми змогли знайти на заводі, робили собі ліжка, робили собі такі міні-кубрики, як ми називали.
Їжа, ну теж це все економилось, тому що ніхто не знав, скільки ми там пробудемо. І, на жаль, всі наші склади з їжі, вони постійно засипалися авіабомбами. Харчування було, не можу сказати, що ми там не їли, але стрес, ми всі схудли, мінімальне харчування, але воно було. І ну, хлопці наші просто молодці, і ми пишаюсь, вони дуже смачно готують. Смачніше, ніж дівчата, мені здається. Ось, спали, оскільки у нас вже день був з переміжкою з ночі, тобто ми працювали і вдень, і вночі. Спали, коли була можливість. Ну, особисто за себе скажу, я і могла і вранці спати, і по дню спати, і вночі спати. Була можливість, завжди лягала спати, тому що ніхто не знав, що коли потрібно працювати. Бо поранені були постійно, ми займалися медевакуацією. До нас привозили з міста по річці на лодочках поранених і військовослужбовців, і цивільних. Тому ніхто не знав, коли буде транспорт цих, транспортировка цих поранених. Тому працювали як робот. Плюс на свіже повітря ми не виходили. І вже так, не знаєш, чи день сьогодні, чи ніч сьогодні. Просто дивишся на часи, дивишся час і розумієш трохи. Ну, була можливість, я спала. А скільки це так приблизно годин, ну, плюс-мінус на добу? 4-5 годин іноді було. Було таке, що по 2 години спала. Було таке, що взагалі не спала там декілька діб, тому що коли, наприклад, прильоти були, то були такі дні, що декілька діб взагалі не було можливості поспати. А скільки ви разів бачили сонце на Азовсталі? Поначалу ще, коли не так сильно обстрілювали нас, то переміщувалось по нашим позиціям, тому що надавали медичну допомогу безпосередньо на позиціях хлопцям. Потім трохи почались обстріли, ще під обстрілами ходили, а потім вже, коли взагалі не було можливості виходити з бункера, тому що прострілювалось зі всієї сторони, то вже декілька тижнів, напевно, взагалі не було можливості виходити з бункеру. Я ще хотів вас запитати, ви згадали про те, що довозили поранених річкою. Угу. Це поранені, які отримали загалом в Маріуполі при вуличних боях. І тому що Азовсталь, по суті, ну, там, де, правильно, де річка, так, вона... Так, так. Тобто, коли ще були бої в самому місті, тобто наші військові доставляли до нас, коли вже переїхав шпиталь на Азовсталь. Тобто, раніше вони теж здійснювали евакуацію в шпиталь, який був в Маріуполі, в самому місті, то потім вони вже транспортували їх на Железяку, через нас це все проходило. Тому ну, такі обставини склалися. Десь в останні дні на Азовсталі приблизно, я розумію, що це дуже складно порахувати, скільком людям ви надавали медичну допомогу? Скільки людей впродовж доби до вас приходило? Було таке, що ну, максимально, напевно, можу сказати, це було десь 30-40 людей одночасно. Ну, це максимально. Мінімально це один. Багато, ну, дуже багато поранених було. Я вже казала, що мені здається, що весь мій особовий склад вже виходив з якимись пораненнями, контузіями, акотравмами. Тому кожного можна вважати, що він отримав там бойове поранення, на жаль. Як ви дізнались про полон? Командир поставив наказ, довев нам розпорядження президента, чи бойове розпорядження президента, що ми здаємось в полон. Що у вас було тоді в голові, про що ви думали? Було дуже страшно, тому що на Азовсталі ти хоча б розумів, що ти можеш загинути, тому що обстрілюють, тому що невідомості не було. Тобто постійно обстріли, і ти кожну секунду розумів, що ти можеш загинути. Ти вже адекватно до цього налаштувався і просто жив, і чекав, що з тобою буде далі.
А було це було щось невідомо, куди ми їдемо, що з нами там будуть робити, де ми будемо перебувати, наскільки діб ми туди їдемо, зможемо ми спілкуватися з батьками, що ми там будемо їсти. Ну, тобто ця невідомість, це дуже сильно лякала, з ким я там буду перебувати, буду я з нашими хлопцями, чи мене кудись в жіночу колонію запихнуть. Тому ця невідомість реально дуже лякала, і мені, якщо чесно, не дуже хотілося здаватись полонці, як мій командир постійно хотів мене відправити в зелені коридори, щоб я вийшла на велику землю. А була от, така можливість? Була така можливість, і керівництво постійно давало змогу, щоб дівчата вийшли, але не хотіла залишати наших хлопців, тому що розуміла, що я їм потрібна, потрібно виконувати свої задачі, щоб вони виконували свої задачі. Тобто потрібно було їх лікувати, потрібно було за ними приглядати, потрібно було їх підтримувати, тому я відмовлялась виходити в зелені коридори. Тому полон для мене це було щось невідоме, щось страшне, але є наказ, ми військові виконуємо наказ. А загалом медиків жінок було більше, ніж чоловіків? Яка приблизно кількість? Мені здається, що чоловіків було більше, ніж жінок. Але жінок теж велика кількість була. Ви тільки що сказали про весь список, що вас хвилювало при полоні. Якщо ви не проти, я акуратно буду намагатись принаймні, розпитаю про майже кожен пункт. Скільки часу ви провели загалом в полоні і які місця ви пройшли? Тому що, якщо не помиляюсь, ви не в одній колонії вас кидали. Так, да, помандрувала я по Російській Федерації. Більше 5 місяців перебувала в полоні. Спочатку це був населений пункт Оленівка. Десь 4 місяці, а потім вже перед обміном, десь за 20-17 діб нас вивезли в Російську Федерацію і трохи повивозили по колоніям. Ось, но де ми там перебували, тільки догадки, тому що постійно були зв'язані очі, зв'язані руки, і тільки по догадкам, де ми перебуваємо, ось, нам не доводили таку інформацію, де ми перебуваємо. Ось, але єдине, що пам'ятаємо, перед обміном були в Криму. Були в Сівастополі, тому що стояли військові російські, і шеврони були написані, це «Севастопольська поліція». І ми такі, боже, навіть в Крим злітали в цьому році. Тому, якщо чесно, я з дівчатами сміялась, кажу, напевно, все-таки турецький корабель приплив до Криму, і нас зараз будуть вивозити в Турцію, бо у нас ходила така інформація, що наше керівництво було обміняно і вивезли їх в Турцію. І ми, коли вже прибули в Київ, в Крим, і зняли пов'язки, ми бачимо, що ми в Севастополі, ми вже думаємо, так, невже турецький корабель, ми пливемо в Турцію. Я кажу, по Росії помандрували, в Криму побували, залишились турецькі кораблі поїхати поплити в Турцію. Але потім вже побачили, що ми їдемо, нас пересадили тоді в машини і бачили, що ми наближаємось до території України, тому вже мисль про думка про Турцію згасла. Я думаю, що вони проти були. Що... Ні, звісно, просто це трохи розріджувало нашу обстановку, тому що трохи морально було важко, ми не знали, куди ми їдемо. Тобто нам постійно казали, що коли ви кудись їдете, це обмін. Але ми приїжджали в якусь колонію, ми розуміли, що це не обмін. І тому ми до останнього сподівалися. Звичайно, були надія, була мрія, що ми все-таки їдемо в Україну. Але кожен раз обжигалися, тому ось коли ми вже приїдемо, ось коли ми вже побачимо українські прапора, почуємо українську мову, от тоді вже ми скажемо все, ми на обміну, все хорошо, дівчата, скоро будемо в Україні. Ви сказали, що перша була Оленівка, так? Так. Які так. були там умови? Я вже розказувала у своїх інтерв'ю, ми перебували з дівчатами в камерах, тобто хлопці були на бараках, типу... Як описати, напевно, це як казарми якісь, можна умовно так описати. А ми, дівчата, сиділи в камерах. Це, напевно, один із пунктів Женевської конвенції, що хлопці окремо, дівчата окремо.
І ми сиділи в камерах, шестимісна камера, 28 дівчат у нас максимально було. Спали хто де? Спочатку на полу, хто спав на лавочці, хто під лавочкою, хто на столі, хто під столом. Ну, тобто адаптувались до тих умов, які там були. Спочатку було важкувато, тому що ми не думали, що будуть такі умови. Ми теж думали, що ми будемо на якихось казарменних, в казарменних режимах, але опинились в клітках. Важко було в плані, нема свіжого повітря, дуже багато кількість дівчат, літо, жара, постійно не вистачало повітря, дівчата там втрачали свідомість, дуже рідко нас виводили гулять, а навіть якщо виводили гулять, то це було із клітки в клітку, так тільки клітка на вулиці. А хто з вами був в цій камері? Дівчата з інших підрозділів, які виходили з Азовсталі, тобто всі наші військові. Виключно українки, які обороняли виключно українки. Маріуполь, так? Так, так. Ви також сказали про спілкування. А хто з вами спілкувався взагалі? Хто ці наглядачки чи це наглядачі? Інспектора Російської Федерації не можу сказати точно, тому що вони всі ходили постійно в балаклавах, і вони нам не казали, хто це. А це жінки, чоловіки? В Оленівці жінок не було, а в Російській Федерації були жінки. Ось, хто це, що це? Тільки догадки, тільки там щось собі не уявляли, не придумували. Яке до вас було ставлення? По-різному. Не будемо на камери, тому що... Ну, да, так, сидять, про те, що можна взагалі говорити. Сидять хлопці, не хочеться, щоб їм нашкодили, тому що, на жаль, Російська Федерація також дивиться ці всі інтерв'ю. І бувало таке, що і після обмінів нам Російська Федерація показувала відео з нашими військовими, які виходили з полону і давали інтерв'ю, так що вони це все контролюють. І це, на жаль, шкодить нашим хлопцям і дівчатам, які там ще перебувають. По-різному. Це залежало від особистісного фактору? Навіть не можу сказати, від чого це залежало. Не знаю відповіді на це питання, тому що в Воленівці, наприклад, до дівчат відносились більш-менш нормально, до хлопців були там по-різному відношені. В Російській Федерації вже не зважала, дівчина ти чи хлопець, до всіх однаково ставились. Медик ти чи снайпер, до всіх однаково. А в Оленівці, от до вас, ви ж якби медик, це ж зовсім інше, ніж військовий. Чи була різниця в ставленні? Не було різниці. Медик ти чи снайпер, дівчина ти чи хлопець. А ви могли спілкуватися з людьми, які вас охороняли? Ну, я думаю, нам нема було про що спілкуватися, тому ми все-таки притримувалися того, щоб мінімальне спілкування, щоб вони нас не чіпали, а ми їх не чіпаємо. Чекали просто дні, коли нас вже обміняють, і забути про це славне місце полон. А допити, я маю на увазі, ну, не тортури, нічого, а про допити. Чи вас водили, випитували якусь інформацію? Звісно, все це було. Ми ж в полоні. І складно сказати, хто їх робив. Чи це росіяни, чи це кадрові військові? Мені здається, що це все. Всі були. Всі, хто тільки міг, всі їх військові, якісь організації, мені здається, це всі приїжджали, і кожен раз спілкування з різними людьми було. Тому якось так. Харчування і вода у вас були? В Оленівці харчуванням займались наші хлопці, наші військові, які також вийшли з Азовсталі. Тобто, ну, в Оленівці були тільки ми, наші військові, які вийшли з Азовсталі. Тому харчуванням займались хлопці, дівчата у нас пекли хліб, деякі дівчата вирощували фрукти, овочі. А де вони це робили? Там, на території тюрми,
було місце, типу огороди чи щось таке. Я якось згадувала в своїх інтерв'ю, що іноді мені здається, що я попала в серіал «Ходячі мертвіці», що вкруг нас ходять зомбі. А ми там був сезон, коли вони переселились в тюрму, і в тюрмі почали розвивати своє життя, там вирощувати їжу, там займатися роботою. І так і у нас було, що деякі там вирощували їжу, і з цих продуктів хлопці нам готували мінімальну кількість їди, але, на жаль, в Оленівці давали мінімальну кількість їжі для того, щоб просто билось серце. Та, воно було не дуже смачно, воно було з мінімальних продуктів, але щоб вижити, було що їсти. Тим паче це готували наші хлопці. А ви кажете про дівчата пекли хліб, там овочі, а могли вкрасти хліб, овочі і потім десь вам підкинути? Чи це? Ні, такого не було, тому що за цим серйозний контроль був. Угу. Ось. Я дуже сильно схудла в Оленівці, тому що навечері завжди була каша з рибою, а я не їм рибу, і не вистачало мені сніданку і обіду, щоб просто виживати там. Тому дівчата трохи почали мене підкармлювати хлібом. Ось, і це мене просто врятувало. Я дуже вдячна дівчатам за хліб, який вони пекли. Це реально саме смішне, що було, це хліб, який ми їли в полоні, тому що це готували наші дівчата. Я чув історію про рибу, що ви несли. А чому ви несли рибу? Не знаю, це з дитинства. Не я, не мій рідний брат, ми не їмо рибу. І попри оцей голод, ви все одно не їли рибу і зараз продовжуєте не їсти рибу. Так, навіть російський полон не зламав мене, щоб я не перестала їсти рибу. Серйозно, навіть просто сам запах риби в каші. Тобто я розуміла, що там може якийсь маленький шматочок риби попадеться, його можна прибрати. Ні, просто сам запах риби і одразу ні. А можна було під час полону хоч якимось чином зв'язатися з рідними? У мене не було такої можливості, і я навіть не знала, чи доцільно телефонувати мамі і казати: «Мама, привіт, я в полоні». Я думаю, що мама, напевно, можливо, я думаю, кожна звісточка з полону для батьків – це ковток повітря, що дитина жива-здорова. Але не було можливості. Або ти даєш інтерв'ю їм там, те, що вони хочуть, щоб ми казали на камеру, тобі дають змогу зателефонувати. Або розказуєш їм якусь інформацію. Ну, мені на інтерв'ю не було чого сказати, мені інформацію їм розказати. Тому у мене не було можливості. Але вам пропонували, так? Так, пропонували. І це були російські журналісти, які... Я думаю, що так. Да. Але у нас дівчат, мені здається, ніхто на таке, ну, з моєї камери точно ніхто не ходив, не давав інтерв'ю заради того, щоб зателефонувати в Україну. Це просто щось неймовірне, звичайно. Це неймовірна сила духу. Важкувато було, ми те знаємо, що ми живі і здорові, але оскільки інформаційний вакуум, ми не знали, що в Україні відбувається, тому що по їх новинам, які там радіо включались, і постійно чули: Харків не наш, Херсон не наш, Запоріжжя не наше. Скоро буде проведений референдум, і Запорізька, Херсонська і Харківська область вступає в склади Російської Федерації. Тобто ми не знали, що відбувається на самом ділі в Україні, чи живі наші рідні, куди вони пішли далі. Тобто оце було дуже важко. Хотілося, звісно, зателефонувати у мами, просто запитати: ви живі, ви де? Але трималась, тому що не хотіла, напевно, давати змоги, щоб нас потім трохи морально гнобили цим. Тому що, ну, все-таки близькі, родичі, це на цьому можна надавити на людину морально. Тому ми трималась. Я знала ментально: мама, я жива, я здорова, я поїла, в мене все хорошо. Тому просто чекали дні, щоб вийти і вже зателефонувати в Україні з українського номеру. На момент вибуху ви були в Оленівці? Так. Ви далеко були від епіцентру цього? Недалеко, тому що це невелика така територія тюрми там, чи колонія, де ми там перебували. На жаль, ми це все чули, на жаль, ми це все в маленьке віконечко бачили, що там відбувається. Тому
дуже важко. Розказувала, що це все трапилось в день народження моєї мами, і я просто не уявляла, що з нею там відбувається, бо я думаю, що інформація в Україну поступила, що вибух в Оленівці і все. А хто загинув, скільки людей загинуло, ніхто нічого не казав. І я просто дуже сильно переймалась як за хлопців, які там перебувають, так і за наших рідних, що вони відчувають. Тому що, думаю, це була дуже важка інформація для них. Загинули хлопці, на жаль, і нашим медикам не дали змоги, не дозволили дойти до них, щоб надати їм медичну допомогу. На жаль. Як ви дізнались про обмін? До останнього не знали. Нас почали я так думаю, що останнє місце, де ми перебували, це був Таганрог. Ну, дівчата казали, що мені здається, що я вже тут була, і це схоже на Таганрог, тому що там десь якийсь стовпчик побачила. Бо нам не казали, де ми перебуваємо, тільки догадувались. І коли вже зі всієї Росії почали звозити всіх дівчат, які вже іноді бували і в Таганрогі, і там десь в інших колоніях перебували, і почали думати, що або нас всіх дівчат збирають, тому що там були дівчата і з Ілліча, і з Азовсталі, і почали думати, або нас всіх дівчат збирають і вивозять в якусь жіночу колонію, або нас готують на обмін. Хотілося сподіватися, що все-таки це обмін, але ми не вірили до останнього, тому що постійно нас кудись вивозили. От в останні дні перед полоном нас постійно вивозили, ми вже втомилися просто думати, що це обмін. Ми прийняли рішення, що значить так повинно бути, значить все йде так, як десь прописано. І рано чи пізно ми все одно вийдемо в Україну. Тому що дуже часто вони нам казали, що ви Україні не потрібні, що вас ніхто не чекає, що ви безвісти зниклі, вас ніхто обмінювати не буде, тому що в Україні немає російських жінок, а вас будуть обмінювати тільки на російських жінок. І тому постійно якось так таким чином питались давити, напевно. Але ми все одно знали, що якісь обміни де відбуваються. Якщо вони відбуваються, значить все-таки Україна ще існує. І Україна скоро нас забере. Просто потрібен час, потрібно почекати, і скоро цей день наступить. Ми, якщо чесно, думали, що це буде 14 жовтня, якщо чесно, прив'язувались постійно до якихось свят, знаєте, такі надії собі давали, так, сьогодні свято, все, сьогодні повинен бути обмін. Ось, і якраз 17 жовтня нас обміняли. Тобто, можна сказати, що наша прив'язувальна дата до 14 жовтня здійснилась. А вам пропонували лишитись в Росії? Пропонували, дуже часто пропонували самим маріупольчанам, які військові. Мені теж пропонували, кажуть, будеш медиком. Я кажу, ні, дякую, я в Україну. Мене чекають в Україні, у мене долг перед Державною прикордонною службою, перед батьками, тому вибачте, в Маріуполь прийду вже з нашими військовими і відвоюю його. А не казали, які умови ви повинні... На які умови ви повинні піти, аби лишитись в Росії? Ні, такого не розказували. Так. Просто пропонували, напевно. Ви казали про цю невідомість, що відбувається в Україні, це найважче, що було в полоні ментально? Так, це було найважче, тому що інформаційний вакуум. Ми не знали, що там, як там, і не було можливості спілкуватись між собою. Наприклад, у мене не було можливості поспілкуватись з прикордонниками, хто там що чув. Може, у них була змога зателефонувати в Україну, може якась інформація до когось пройшла. Не було такої змоги, я не знала, кого обміняли з моїх прикордонників, де мої поранені. Дуже переймалась за своїх поранених, бо я розуміла, що навряд чи там їм хтось якусь допомогу буде надавати. І це теж мене турбувало, чи обміняні вони, чи вони десь перебувають в якихось жорстких умовах, що взагалі з ними відбувається.
хто, якщо відбувалися якісь обміни, нам доводилась така інформація, що там якась кількість людей виїхала на обмін і їх обміняли. Але кого ми не знали. Тобто тільки догадки, тільки там по якихось думкам, що все-таки якісь обміни відбуваються. І ось ця от інформаційний вакуум просто не дозволяв нам нормально жити, нормально жити в умовах полону. Просто хоч якась звісточка, що всі живі, всі здорові, що когось обміняли, що вони вже в Україні, що з ними все в порядку. Хотілося, звісно, це чути кожен день. А коли ви зрозуміли, що ви вже в Україні? Коли ми були в Криму, нам вже зняли пов'язки, нас пересадили в їх кразочок, якось так вони називаються. І ми вже їхали, була змога підглядати там через шторки в машині. І ми вже розуміли, що ми під'їжджаємо до української землі. Тобто ми проїжджали там Херсон, ми проїжджали Запоріжжя, ну, Запорізька траса була. І читали надпис, де ми перебуваємо, і потім ми зупинилися і дуже довго чекали. Вийшли представники, я так розумію, Російської Федерації з білим прапором. І ми чекали, що з нашої сторони, ми вже розуміли, що це обмін, чекали, коли приїдуть наші автобуси, але 20 хвилин – це був як рік. Ми просто вже думали, може зараз щось зірветься, може це якась показуха, може нас не обміняють, може це просто якась постанова. Вони стоять, а наших нема. Ти просто стиш і накручуєш. Ні, ти більше не поїдеш в тюрму. Що робити? Що робити, якщо не приїде Україна? Але потім ми вже побачили наші красивіші автобуси, ми просто дивилися на ці крази, в яких ми приїхали. І ті автобуси просто шикарні, красиві, комфортабельні. Ми вже такі, все, ми їдемо в Україну. Вийшли, нас почали виводити з цих машин. І ми ж по привичці, всі дівчата, голови вниз, руки назад, і нам кажуть, дівчата, ви вільні, ви вже в Україні, розслабтесь. І ми такі, все, українська мова, свої. І це просто неймовірні відчуття, коли ти вже розумієш, що ти вже вдома. І зараз оцей процес, вас обміняють, і все, все буде хорошо. Але коли нас обмінювали, був прильот. І тому було трошки страшно, тому що реально боялися, що щось зірветься. Недалечко від нас, там, де ми по мосту, може, ви бачили це відео, як нас обмінювали, по мосту, коли ми переходили, недалечко щось взірвалося. І ми такі, о ні, тільки не зрив обміну, будь ласка. Бо ми вже туди не поїдемо. Що ви зробили першим чином? Ми коли приїхали вже безпосередньо, де нас зустрічало керівництво, нас зустрічав командир. Було дуже багато і голова служби нам зателефонував. Мені очікували, що нас чекають так, що ми знали, що нас чекають, але ми не очікували, що за нас так сильно переймаються. Бо якась вина у нас все-таки в душі була, що все-таки місто не захистили, так вийшло, і якась вина в душі була. І тут голова служби телефонує, він так задоволений, що ми вийшли. Він допоміг, щоб нас витягнути звідти. Тут нас зустрічає командир, а нам розказували, що нас командир в Турції. І просто такі неймовірні відчуття. І я виходжу з автобуса, і у мене вже була слухавка, командир тримав телефон, я вже розказувала. Мама кричала в телефон з поверненням. І перше, що зробила, поспілкувалася з мамою, бо мені це було вкрай необхідно почути її голос, зрозуміти, що вони живі, що вони здорові, бо я до останнього дня в полоні не знала, де мій батько, де мій брат. Я знала, що вони виїхали в Україну, але де вони перебувають, я не знала. Я навіть не знала, де перебуває моя мама. Тобто ми таку інформацію по телефону не обговорювали, тому я вже була спокійна, що всі живі, всі здорові, тому все хорошо. Ви повернулись до служби? Так, звісно. Пройшла лікування, реабілітація і служба. Служба у Львові. Чим ви саме зараз займаєтесь? Дуже багато роботи, дуже багато планів на роботу. Зараз організаційні моменти по медичній евакуації поранених зі сходу, лікування поранених.
Зараз більш організаційні моменти. Облік, організація поранених, забезпечення, медичне забезпечення наших військових медикаментами, тактична медицина. Спочатку працюю в тилу, а трішки далі подивимось. Я не знаю, чи можна це питати. Якщо ні, то ви просто кажете, що ні. Гаразд. Скільки зараз захисників Маріуполя, Азовсталі перебуває в полоні? Я думаю, що це заборонена інформація. Але почти весь особовий склад, який вижив, перебувають в полоні. Дуже мало обмінюють, на жаль, але потрохи виходять. Я дуже вдячна всім, хто займається обмінами і повертають наших героїв додому, тому що дуже важко, скажімо так, жити без них, дуже важко думати про хлопців, тому що ти знаєш, де вони перебувають, і не маєш змоги їм допомогти. І дуже за них дуже сильно переймаюсь. Там дуже багато ще поранених залишилось. Теж саме полк Азов, який, на жаль, опинився в умовах цього прильоту 29 липня. На жаль, вони ще там перебувають. І чекаємо їх повернення. І всі команди, які працюють по обмінам, я дуже благодарна їм, що вони потрохи достають наших хлопців. Я думаю, що це насправді дуже важливо пам'ятати про те, що дуже велика кількість наших захисників і захисниць перебуває в полоні. Я сподіваюся, що ми зможемо їх якнайшвидше витягти звідти. Забувати не можна, тому що це дійсно наші захисники, наші герої, які боронили наші кордони. Тому ніколи не забудемо, чекаємо кожного і кожну, і робимо все для того, щоб надати допомогу і забрати їх з російського полону. Еліно, ви хочете повернутись в Маріуполь? Чи це боляче? Я люблю своє місто, це мій рідний город, я там народилась. Я би хотіла повернутися вже після того, як ми його відвоюємо, коли Маріуполь буде наш, і просто подивитись в те, що там перебудується, я не знаю. Але мені важко про нього згадувати, тому що от у мене в голові Маріуполь залишився 24 лютого, 22 лютого 22-го року залишився в пам'яті таким, який він був до повномасштабного вторгнення. Тому що те, що відбулося в місті, те, що воно превратилось, я не можу це описати просто словами, мені боляче на це дивитись, і для мене Маріуполь – це як місто смерті. Там загинуло дуже багато моїх друзів, там загинуло дуже багато моїх побратимів. І повага і біль. Маріуполь – це просто місто героїв, які там загинули, які його боронили. Дуже багато цивільного населення там загинуло. Це просто я не можу уявити, як це можна було зробити. Все зруйновано. Там нічого не залишилось. Тому я вже хочу на нього подивитись, коли його там відбудують, і просто порівняти, що було до повномасштабного вторгнення і те, яким він стане зараз. Я вірю, що ми його відвоюємо, просто потрібен трохи часу. А з вашим житлом, вашим будинком в Маріуполі? Його знесли. Тобто взагалі нічого нема. Мало того, що Градіна прилетіла, і ще його знесли. Так що від Маріуполя взагалі у мене не залишилось нічого, ніяких згадок, речей, нічого. А не знаєте, чи, можливо, знайомі ваші є, які залишились там? Є знайомі, є дуже багато медиків там залишилось, цивільних, але я з ними не підтримую зв'язок, тому що для мене ці люди всі померли в місті Маріуполь. Я не хочу з ними спілкуватись, бо вони вибрали ту сторону, це їх право, їх рішення, але я патріот України, і я вважаю, що ми повинні відвоювати наші міста, повернути наші лінії кордонів і тих всіх людей, які вибрали той шлях, щоб вони пішли на ту сторону.
А ті люди, на жаль, які перебувають вимушено там, то ми надамо всю допомогу і звільнимо наші кордони. І кожен міліметрик нашої держави буде нашим. На сам кінець, про що ви мрієте, окрім перемоги? Перемога – це 100% моя перша мрія. Дуже багато роботи зараз стосовно поранених. Маю бойовий досвід, хочу цей бойовий досвід зануритись в свою роботу і якомога більше хлопців врятувати їм життя. Моє, напевно, зараз саме відповідальна основна мотивація – це рятувати життя військовослужбовців в будь-яких умовах. Тому я зараз трохи адаптуюсь після полону, після всього пережитого, попрацюю трохи в тилу, надам допомогу по медичній евакуації, по медичному забезпеченню, а далі вже буде видно, де ми будемо. Може, в місті Маріуполь. Я дуже дякую вам за розмову. Ви дуже крута. Ви справжня героїня. Дякую вам і за розмови, і за вашу позицію, за ваші геройські вчинки, за життя ваших побратимів, посестер, які боронять весь цей час українську землю. Це була Еліна Мединіна, правильно? Офіцер, так. Прикордонниця, медик. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь та коментуйте, ставте лайки, побачимось.